Отже, поїхали розбирати анонс одинадцятої серії проекту Холостячка на телеканалі СТБ. Залишилось всього лиш три претенденти: Тарапата, Задворний і Шевченко. За кого вболіваєте ви? Напишіть у коментарях. Я завжди це запитую, бо мені це завжди цікаво. А ми поїхали розбирати. До речі, кадри з анонсу ви можете побачити у моєму інстаграмі Оксана Д. Гетьман. Посилання в описі під відео. В одинадцятому випуску конкуренція буде завзята. Порівнюватимуть усе, навіть те, які квіти подарували холостяжці. Хоч злата і кримчанка, та зустрінуться вони в Києві, хоч анонсам СТБ довіряти не можна, та я думаю, цього разу все показали більш-менш правдиво. Запитання були реалістичні. Першим тато Злати приколупався, прикопався до Максима. Чи залишилася нього в Китаї наречена, чи є в нього діти неофіційні. Все це, звичайно, говорилося жартома, але нам показали на повному серйозі. І, як то кажуть, в кожному жарті є лише доля жарту, все інша правда. Адже про Максима ходять плітки, що в нього досі стосунки з колишньою. Це ж треба, як батько вгадав. Другим під роздачею попав Дмитро, і тут батько теж в точку вгадав, що Дмитро ревнивий. І Дмитро відверто поділився тим випадком, як до злати прийшли фанати, як його це взбісило. І про Задворного теж усе в точку. Він вже був одружений, він уже має дитину, і він єдиний, хто з цієї когорти не спішить, на відміну від злати. А куди йому спішити? Я це вже багато разів говорила. В нього вже все було. У нього вже є нащадок, який його догляне. Йому тепер можна жити щасливо і ні за що не переживати. Це златі, ще треба сім'я, дитина, якось цю дитину виховати. А в задворного все круто. Дитина уже виховується в колишньої жінки, тільки гроші підкидає, і іноді звертає уваги. В кінці анонсу, звичайно, показали трагедію, ніби тато не одобрив жодного жениха. І злата навіть ридає з цього приводу, але я цьому не вірю. От по анонсу видно, що найбільше сподобався все-таки Дмитро. А ви як гадаєте, хто хлопця найбільше підходить?